Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сьогодні зробив заяву стосовно того, чи будуть змінюватися ціни на опалення. От його цитата: «Забезпечуємо незмінність тарифів на тепло для населення в новому опалювальному сезоні. Уряд продовжив дію ПСО на ринку природнього газу до середини квітня 2024 року. Нафтогаз буде й надалі реалізувати газ постачальникам тепла для населення за фіксованою ціною 7 гривень 40 копійок за кубічний метр». Коротко попрошу двох наших спікерів відреагувати, за рахунок чого ми можемо стримувати цей тариф і за рахунок чого ми можемо не підвищувати, бо розуміємо, що ринкова ціна вища. Я вибачаюсь, не треба про ринкову ціну. У нас в газі населення і теплокомуненерго виведені за ринок, і саме механізм ПСО їм регулює цю ціну на рівні платоспроможності населення. Тому, вибачте, я от коли прем'єр-міністр починає свою звитягу про те, що він щось там стримує тарифи, нічого він не стримує. Закон України прийнятий рік тому депутатами Верховної Ради України в серпні місяці наклав мораторій на ціну на газ для населення і на тарифи на тепло і на гарячу воду з газу, розумієте? Тому прем'єр просто виконує норму закону. Муцірові газ, розумієте, просто виконують норму закону, який прийнято рік тому, і президент підписав. Це раз. Тепер два. Немає ніяких підстав зараз підвищувати ціну на газ для тепла. Люто немає ніяких підстав, розумієте? Хай розбирається НАК «Нафтогаз» в своїх внутрішніх проблемах, ефективності управління і так далі, але собівартість українського газу, а для теплокомуненерго і населення саме український газ йде, вона нижче значно, ніж 7,42. Розумієте? Тому це не звитяга, це не подвиг, не треба. Це просто спокійна робота. Хай працюють. І тому в цій ситуації я прихильник того, щоб менше там гасив оцих переможних, розумієте? А більше ми розбиралися, чому такі величезні борги навколо Нафтогазу і чому на енергоринки отакі величезні борги. Оце є провал урядовий за останні багато років, розумієте? 100 мільярдів Нафтогазу боргів і на енергоринки на ринку вже 50 мільярдів. От за це треба відповідати уряду, а не розповідати про тариф, який він тримає згідно з законом України. Дякую. Пане Володимире, репліка ваша, і будемо вже йти до завершення. Ви знаєте, що дійсно ми живемо в стані війни. Тут питання підвищення, не підвищення тарифів, воно дуже актуальне з одного боку. Але з іншого боку, ви знаєте, що, в принципі, я прихильник того, щоб все було більш прозоро, що ніде в Європі ви не знайдете субсидії за рахунок дешевого газу. Тобто ціни мають бути ринковими, бути для всіх, абсолютно для всіх. А ті, хто не має можливості оплачувати, мають отримувати відповідну гуманітарну субсидію. Таким чином ми просто очистимо ринок від непотрібних боргів з одного боку. З іншого боку, ми не будемо за рахунок державного бюджету, за рахунок державних коштів фінансувати найбагатших людей, які мають там сауни, там споживають скільки хочуть, і за рахунок дешевих цін ми їх субсидуємо. Тому я думаю, що в принципі потрібно, можливо, не зараз, можливо, вже після закінчення війни, переходити обов'язково до європейської системи субсидування, а не такого совка, який зараз існує і не дозволяє залучати інвестиції в газовидобуток. Дякую. З нами були Олексій Кучеренко, народний депутат України, «Батьківщина», міністр з питань ЖКГ України у 7-10 роках, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКГ, і Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Говорили, про опалювальний сезон, який буде цього року. І дякую нашим фахівцям і експертам за те, що вони пояснили нам, що відбувається
відбувається довкола, і розуміємо, що якщо підсумовувати, так, то ситуація буде складна, чи буде вона важча, ніж попередня зима, чи буде вона така ж важка, чи буде вона легша, зараз ніхто сказати не може достеменно, бо дуже багато буде залежати від багатьох супутніх факторів, в тому числі від того, чи будуть у росіян можливості атакувати, чи будуть у наших повітряних сил можливості відбивати атаки, і наскільки можуть бути критичними пошкодження нашої інфраструктури, критичної для того, аби пройти спокійно цей опалювальний сезон.